Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про нещасні випадки за участю дітей та звернення поліції до батьків перед початком навчального року. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Фейсбук open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії інспекторки Дніпровського районного управління поліції Олександра Ященко та Яна Фараон. Вітаю вас. Вітання. Пані Олександро, давайте почнемо з того, як же пройшов взагалі літній відпочинок у дітей, період канікул. Чи були неприємні ситуації з неповнолітніми і як їх вирішували? Взагалі в період літнього відпочинку, канікул дітей, у нас зростають випадки щодо таких за участю дітей. І в цьому році, на жаль, не виключення. Тому що у нас і так розуміємо, що існує загроза ракетної небезпеки постійно. Діти залишаються часто вдома. І, на жаль, у період літніх канікул в нас було 20 випадків, нещасних випадків саме за участю дітей. Найбільше це зросли випадки дорожньо-транспортних пригод. На жаль, одна така пригода закінчилась летально за участю неповнолітньої дитини. А також 2 випадки утоплення, 4 випадки випадіння з вікон. Деякі діти, на жаль, знаходяться в важкому стані на теперішній час. Також хочеться додати щодо дорожньо-транспортних пригод. Це в цьому році саме ми розуміємо таке збільшення, коли проводився аналіз, то в цьому році найбільше таких випадків. Тому що діти не тільки як пішоходи, учасники дорожньо-транспортних пригод, а вони ще й використовують транспортні засоби без дозвільних на те документів. На жаль, використовують мопеди, скутери, не дотримуються правил дорожнього руху, а інколи навіть автомобілі. Тому, керуючись нагодою, ми хочемо в черговий раз наголосити про необхідність дотримання правил дорожнього руху, бути відповідальними на дорозі, дотримуватись вже існуючих правил дорожнього руху, користуватися світловідбивними елементами у вечірній період часу, дотримуватись, будучи там, наприклад, не тільки пішоходам, велосипедистам, шоломи одягати, захисні елементи, які необхідні для того, щоб убезпечити себе, про світловідбивні. І якщо здійснюючи маневри, наприклад, на велосипеді, потрібно розуміти, подивитися і убезпечити себе від якихось там, наприклад, вибоїн на дорозі, бути уважними. І також хочу додати про використання самокатів. Зросла кількість використання самокатів малолітніми, навіть дуже малолітніми дітьми, які від батьків можуть поїхати далеко, і випадки і травмування, самотравмування можуть бути, і випадки наїзду навіть на пішоходів, на дітей, на дорослих. Такі випадки, на жаль, цього літа також були присутні. Розбираємось у кожній ситуації, розповідаємо батькам про відповідальність, про те, що якщо це досить малолітня дитина, що це заборонено взагалі ставати на самокат, бо ми часто по місту бачимо, як дитина, наприклад, віком 7 років тільки достає до руля самокату, так? А ми бачимо, що вона вже самостійно їде, і вони досить розганяються, набирають таку швидкість велику, і це дуже небезпечно для дітей, для пішоходів, тому відповідальність на батьках. Дійсно, самокат – це не розвага, так, а це так, повноцінний так, учасник дорожнього так. руху. Дитина стає повноцінним учасником дорожнього руху, порушуючи всі дозволені закони. Дякую. Пані Яно, чи є випадки жебракування, бродяжництва у нас? Яка за це відповідальність батьків, чи існує така? Так, почастішали період літніх канікул, почастішали випадки жебракування, бродяжництва, залишення малолітніх дітей без нагляду дорослих. Також ми можемо з вами бачити, що у соціальних мережах громадяни викладають відео, де діти жебракують, просять кошти, миють машини за гроші на проїзних частинах. Чим наражають діти себе на небезпеку попасти під колеса автомобіля. А вантажівка взагалі їх може не замітити, тому що вона дуже габаритна на дорозі. Також хочу зауважити, що люди, які знімають такі відео, вони також є учасниками, якщо вони не зупиняють це правопорушення. Вони можуть їхати, зняти це відео, викласти до соціальної мережі, а ми можемо побачити це через 2 доби, добу. І дуже важко встановити таких дітей наразі.
Хочемо ще попередити батьків, що є відповідальність за втягнування до жебрацтва або до кримінальних злочинів дітей. Це стаття 304 Кримінального кодексу України. Це передбачена відповідальність Кримінальним кодексом. Дякую. Якщо є достатньо підстав у слідчих, наприклад, щодо підтверджуючих фактів вчинення цього правопорушення кримінального, що саме доросла людина втягнула дитину у жебракування чи інші злочини, то вона несе відповідальність за Кримінальним кодексом. Ми на перший погляд, там мати з дитиною грудною просить гроші, жебракує. Тобто це є кримінальна відповідальність. Якщо у нас буде достатньо доказів, то ми збираємо і направляємо до суду, слідчі вже направляють до суду ці кримінальні провадження. Інколи, коли ми розмовляємо з батьками, вони не розуміють, вони кажуть, от у нас такий матеріальний стан дуже важкий, ми вийшли трошки підзаробити. Ми роз'яснюємо, що це відповідальність за це саме передбачено законодавством. Дійсно, дитина у віці такому ще не може заробляти, так, тим паче таким чином. А коли це взимку, наприклад, чи в осінній період, коли холодно, а дитина перебуває з матір'ю там на підлозі, десь на вулиці, це досить небезпечно. Ну і свідків, так? Ви закликаєте свідків, які бачать такі ситуації. Не бути дитина байдужими, так. І не тільки знімати на відео таку інформацію, викладати у соціальні мережі. І просто от дивіться, що у нас в місті відбувається. Ні, якщо так вже сталося, що ви стали свідком, то якщо ви не можете зупинити правопорушення, ну, наприклад, вийти з машини на проїзній частині, так і забрати дітей там і зателефонувати, то зателефонуйте одразу на лінію 102, щоб ми одразу змогли зреагувати, а не тоді, коли ми вже в соціальних мережах побачили, що ці діти перебували, наприклад, на дорозі. Так, дякую. Ну і ще одна біда, яка може бути зараз з початком навчального року. От діти не відвідують школу або не виходять на онлайн-заняття взагалі. От чи є за це відповідальність батьків? Що робити взагалі в таких випадках? Так, Кабінетом міністрів України, постановою Кабінету, передбачено номер 684 від 17.09.2017 року, передбачено, затверджено саме порядок ведення обліку учнів дітей шкільного віку, де роз'яснено про те, що якщо дитина протягом 10 днів не відвідує без поважних причин навчання, без перерви, тобто це якщо повністю 10 днів дитини немає на навчанні, і ніхто не знає з керівників навчального закладу, що з дитиною, де вона перебуває, то керівник установи навчального закладу звертається до територіального органу Національної поліції та до служби у справах дітей. З метою отримання повноцінної освіти, здобуття освіти дітьми. І якщо підтверджуються факти того, що безпричинно дитина не перебувала на навчанні, неважливо, це онлайн-навчання чи це офлайн-навчання, якщо протягом 10 днів календарних не було, то у нас є всі підстави притягнути батьків до адміністративної відповідальності. Інколи також ми розуміємо, що батьки не знають про це, надаючи якісь довідки власноручно написані, проте це не є підставою, щоб дитина не відвідувала навчальний заклад. Так, бувають різні ситуації, в кожній ми розбираємось окремо, але повинні знати батьки, що така відповідальність є. Так, 10 днів, якщо дитини немає на навчанні, то це вже може бути відповідальність батьків. Так, без поважної причини. Так, без поважної причини. Дякую. Давайте ж розберемось, які в цілому злочини скоюють діти та яка відповідальність за це передбачена, пані Яно. Не існує взагалі якихось кримінальних правопорушень, які не скоюють неповнолітні, тому що це така ж категорія населення, так як і дорослі. Проте з віковими своїми особливостями. На це також емоційний стан дитини впливає, а зараз емоційний стан дитини, ви самі дітей, розумієте, так, вони дуже вразливі до цієї категорії. Можна відмітити також, що зросла кількість кіберзлочинів, тому що діти не розуміють, яка відповідальність за це і як взагалі може це інкрементувати. Так як не досить обізнані вказаному напрямку і не існують,
і не мають поняття, що це кримінальна відповідальність. І відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 650, під час введення військового стану на території країни за вчинення злочинів винесено зміни до законодавства, де зазначені більш суворі санкції. Ну ось, наприклад, якщо крадіжка, це стаття 185 Кримінального кодексу України, до військового стану, це була санкція там штраф або громадські роботи, то зараз ця санкція передбачає позбавлення волі. Ну і це більш статтів таких багато, не тільки крадіжка. Тому в нас неповнолітні не обізнані в цьому та часто вчиняють крадіжки або грабежі та не знають, що за це передбачено позбавлення волі. Так, тому треба дійсно наголошувати, так, проводити профілактичні бесіди завжди. Ось в навчальних закладах ми будемо проводити, розказувати. Також хочу додати, що протягом літнього відпочинку в нас щоденні були відпрацювання. Ми працювали поблизу водоймищ, у громадських місцях з метою превентивних таких заходів, щоб діти не розпивали алкогольні напої, не вживали тютюнові вироби. Дрібне хуліганство у нас дуже часто вчиняється у громадських місцях, здійснюються крадіжки. Якщо ми виявляли ці правопорушення, наприклад, малолітні діти, то викликали батьків, і батькам вже передавали дітей, і відносно батьків складали адміністративні протоколи за це. Якщо це вже дитина, яка досягла віку адміністративної відповідальності, то ми роз'яснювали на місці і складали відносно неї на місці, якщо це 16 і 17 років, то ми на місці маємо право скласти протокол про адміністративне правопорушення, які розглядаються всі у суді протоколи відносно неповнолітніх. Тому вони всі направлені до суду, і вже дитина, будучи в такому віці, приходить до суду і роз'яснює, чому вона там чи вживала алкогольні напої, чи перебувала у п'яному вигляді у громадському місці, чи то вчинила, наприклад, крадіжку. Тому такі відпрацювання в нас були щоденні, і ми вважаємо, що і у вересні будемо продовжувати, тому що ще в нас буде тепло, багато підлітків будуть гуляти після навчальних закладів, тому будемо проводити надалі таку роботу. Хочеться ще сказати, що ми не завжди у форменому одязі, ми працюємо у цивільному. Дуже багато питань, чому ви підходите до нас, наприклад, у цивільному одязі. Ми поліцейські для того, щоб не привернути увагу, а зупинити правопорушення. Ми розуміємо, що інколи бути краще у цивільному, тому що ви здалеку побачите поліцейських і одразу ж припините і покинете, і ми не зможемо провести нашу превентивну роботу. До речі, як взагалі реагують неповнолітні, от підлітки, коли бачать поліцію, або коли вже безпосередньо ви робите їм зауваження і роз'яснюєте, що так не можна? Чи були такі якісь конфліктні ситуації, які доводилось там вирішувати? Так, інколи, да, конфліктні ситуації бувають, тому що під дією різних речовин може змінитися поведінка, може дитина стати агресивною чи інших, не дай Бог, наркотичних речовин, але, на жаль, це буває. Дійсно, поводять себе не завжди адекватно, не завжди розуміють про те, що хочемо ми донести. А інколи і батьки підтримують дитину, приїжджаючи на місце події, то вони захищають своїх дітей. Ми роз'яснюємо про те, що відповідальність і на батьках лежить, але чому ви зупинили, а яке ви маєте право, ви ж розумієте, що всі на теперішній час дуже психологічно нестабільні, і батьки в тому числі. Проте ми повинні сказати про те, що ми одна команда, і для того, щоб у нас така злочинність дитяча вийшла знизилася, то маємо співпрацювати і батьки, і поліція, і навчальні заклади всі разом. Так, всі разом заради нашої безпеки та спокійного майбутнього. Дякую. Ну і вже 2 вересня розпочнеться новий навчальний рік, тому, пані Яно, ваші ключові поради та рекомендації батькам, дітям перед початком навчального року. Які правила, можливо, вже зараз треба повторити з дітьми? Якщо діти навчаються на онлайн, то спокійно, без надмірної емоційності, пояснювати, що коли повітряна тривога, вони постійно повинні слухати викладача, який проводить урок. Постійно, якщо вони телефон залишили на стульчику або під партою, а вони вже вийшли з кабінету та направляються до бомбосховища, то не повертатися, а завжди триматися викладача, який керує і скеровує до укриття. Якщо ви обрали для своєї дитини онлайн навчання, то ви також повинні подбати про безпеку, про комфортне робоче місце, роз'яснити дитині, що це
дистанційне навчання, воно ж таке ж саме навчання, як і коли діти відвідують навчальний заклад. Тому потрібно допомагати дитині емоційно цікавитись її станом психологічним, так само, як і вивченими уроками. Також ми хочемо, щоб батьки поговорили з дітьми і нагадали про таку комп'ютерну небезпеку, про кібергігієну, про те, що відвідуючи якісь онлайн підозрілі сайти, це наражає на небезпеку не тільки там дітей, а й батьків і дорослих. Роз'яснити, що може трапитися, як це небезпечно. І проговорити саме, що навчання, зараз кожен із нас працює на перемогу. І навчання – це їх така ж сама робота. Так, і ми повинні всі разом працювати, і діти повинні здобувати свої знання. Це їх така місія. Дякую. Ну, наостанок хочеться трошки повернутися до початку ефіру. От ви навели таку, ну, не дуже приємну статистику, так, по тому, як наші діти із вікон випадають, на недобудовах страждають. От що треба їм нагадати, знати, от коли діти залишаються на самоті і шукають собі різних пригод, розваг, от небезпечних? Ну, треба не залишати самих дітей біля вікон. Не ставити біля вікон якихось меблів, щоб діти могли спокійно дістатися до підвіконня. Не грати з дитиною на підвіконні, щоб дитина не розуміла, що це не має так бути. З раннього віку пояснювати дітям, що залазити на підвіконня дуже небезпечно, навіть якщо там є решітка. Встановити треба фіксатори на всяких тумбочках або якихось часто, ну, таких місцях, куди може потрапити дитина, і це є небезпекою. До шухляд, там, де знаходяться ножі, ножиці. Не дозволяти відкривати вікно повністю, навіть на провітрювання. Також дитина це не повинна розуміти в такому віці маленькому, тому що в нас такі випадки є, і це дуже небезпечно. Подбати про небезпеку своїх дітей треба вже сьогодні. Але ж заходи безпеки дуже прості. Обов'язково дорослих забезпечити дітям безпеку. Дякую. Також ще додати хочемо про недобудови, так як у нас підлітки дуже люблять там перебувати, їм цікаво піднятися на висоту, походити, подивитися. Ми отримуємо виклики, що діти перебувають на такій недобудівлі, наприклад. Не завжди ми встигаємо доїхати, вони покидають місце. Проте роз'яснити також батькам, що це задля їхньої безпеки, туди не можна, не потрібно туди потрапляти, так як і парус у нас постійно, хоча там і охорона, але все одно перебувають підлітки, там чи то вживають якісь напої, чи то хочуть просто подивитися, що там відбувається, піти на якісь верхні етажі. Батьки також повинні розказати, роз'яснити про те, що дуже небезпечно. Там навіть просто металеві якісь будуть палиці, які небезпечні для життя. Так, самотравмування – це найменше, що може статися, там, не дай Бог, на цих таких недобудовах. Також ще хочеться там, що батькам сказати, щоб завжди знали, де перебуває ваша дитина. Це в нас знову починається навчальний рік, і знову починаються якісь там історії у школі. Наприклад, хтось з кимось посварився і пішов, батьки не звернули свою увагу на психологічний стан дитини, що вона трошки там після школи чомусь засмучена, а це може бути там і булінг, де ми розуміємо, там всі у нас досить багато приїхало населення, нові знайомства, нові кохання, там історії і нові там навчальні заклади. Це дуже важко для дітей, тому ми повинні бути підтримкою своїм дітям, говорити. Сподіваюсь, що не забувайте своїм дітям казати, як ви їх любите, що вони найкращі, як би то не було. Тому повинні бути на одній хвилі з дітьми і приділяти, все ж таки, наша фізична або психологічна втома не є таким перешкодою для спілкування з дітьми. Ми повинні всі разом бути впевнені в тому, що з дитиною все добре, і щоб, якщо дитину бачимо її психологічний стан такий важкий, то допомогти або звертатися за порадою до спеціалістів, психологів, якщо така є необхідність. Краще передбачити, що
щось, побути з дитиною якихось там 5-10 хвилин, поговорити і вирішити спільно цю проблему. Щоб дитина не закривалася у собі і розуміла, що вона не одна. Дякуємо. Дуже важливі і цінні дійсно поради. Сподіваємось, батьки, дивлячись цей ефір, дослухаються до них. Нагадую, ми сьогодні говорили про нещасні випадки за участю дітей та звернення поліції до батьків перед початком навчального року. В гостях нашої студії були інспекторки Дніпровського районного управління поліції Олександра Ященко та Яна Фараон. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.